Зустрівся з головою європейського парламенту Робертою Мецолою, Зустрівся у Києві. Вдячний їй за цей візит, важливий візит, який демонструє деяким іншим політикам, що сміливість у такий час, як зараз, це одна з найважливіших рис для політика. Говорили про те, як прискорити вступ України до європейського союзу. Конкретіка є. А також говорили про постачання зброї і підтримку цього парламентаріями Європи. А ще про санкційну політику, про більш глибоку санкційну політику проти Росії. Бо якщо ембарго, то ембарго, якщо СВІФТ, то для всіх банків. А якщо про бізнес з Росією, то не просто призупинення діяльності, а повний вихід європейських компаній з російського ринку. Вже традиційно підписав указ про нагородження наших захисників семи військовослужбовців Державної служби. Спеціального зв'язку та захисту інформації із них двох посмертно. вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну, вічна вдячність нашим захисникам.